Прогноз погоди на 14 лютого. На Буковині мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 морозу, вдень 2-7 градусів тепла. У місті Чернівцях мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, слабка ожеледь. На дорогах ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 3-5 морозу, вдень 4-6 градусів тепла. Прогноз погоди наданий Чернівецьким гідрометеоцентром.